В одеському зоопарку сезонний бейбі-бум. За останні тижні світло побачило дитинча лані, тхори, антилопи та багато інших. Як почувається малеча, розповів директор зоопарку Ігор Біляков. Бейбі-бум, він, як говориться, ну, життя бере своє, війна не може відмінити весну. У нас там родилось дві лами, благородний олень, там теленок, вот этот, который африканской коровы, который родился в день, когда мы открыли зоопарк 26 марта, когда было очень много народу, он родился на глазах у публики, его назвали Джавелином. Очень много птиц различных, ну и сейчас самое такое вот время, когда можно прийти посмотреть детенышей. Маленькі тхори почуваються добре, мають грайливий характер та швидко ростуть. Незважаючи на милу зовнішність, ці тваринки-хижаки мають гострі зубки та можуть добряче вкусити. Чотири хорька. Ну, вони поки теж з мамкою. Мамка за ними, вона там над ними просто дрожить. Вони вже такі великі, вже там, чуть ли не як мама, але вона дуже їх опікає, вона їх там, як квочка над цыплятами. Мати малюків антилоп дуже довго не випускала малечу у відкритий вольєр і сиділа разом з ними у закритому. І тільки зараз відвідувачі можуть насолодитися компанією разом з ними. Ми не можемо тримати велике таке кількість антилоп, яке рождається, тому що просто розміри наших вольєрів цього не дозволяють. Тому, звісно, антилоп цих будемо віддавати. Те ж саме стосується, видимо, і ланій. Может быть, несколько мунджаков, не всех отдадим. Олененок благородный останется у нас. Это мы уже решили. Хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги адміністрація зоопарку пропонує всім відвідувачам пройти у бомбосховище, що знаходиться неподалік.